Позивний Фенікс. До початку війни займався фермерством, вирощував ячмінь, пшеницю, соняшник. Як почалась війна, поїхав в воєнкомат, так стало, що потрапив до Державної прикордонної служби. Виявилося, що була вільна посада навідником мінометів. Робота мінометником дає змогу завдавати ворогу значних втрат, що наближає нас до перемоги. Особисто від мене при роботі з мінометом залежить точне влучання по ворогу, так як я являюсь навідником. Колектив у нас злагоджений, жарти допомагають нам залишатись самим собою, а так працюємо і робимо все, щоб поскоріше ми почули слово «ми перемогли».